Стартуємо. Це просто ліщище. Смотри, бля, я не можу його підняти. Всім привіт! З вами знову Ігор Сергієнко, і ви на каналі Сергієнко Фішинг. Якщо ви випадково попали на це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, і вас чекає багато цікавого контенту. А ми зараз продовжуємо рибачити. О, надо муравейник. Так, дистанцию мы уже знаем, 45 метров, стандартно. Отбиваем и в бой. Резинку ставлю, щоб ліпса не злітала. Обов'язково. Дуже не відвращайся, бо ладошечного стіру я тобі оставлю. А ти ж. Все. Робоче місце готове. Доготавлюємо корм. І будемо стартувати. Погода супер. Сонечко виходить. Клас. Так, отаке місце у сані. Столик. А що ти ж руки миєш? Время знаходиш руки мити? Так. Про мене тут не було. Я тут місяць не приїжджав. Впало дерево. Велике дерево тут стояло. Повністю завалило. Ну, такий добрий кусок міста. Місто 3-4 ушло. Стартуємо. Думав, не доброс. Ага. О, сразу дистанція шикарна.
Скільки там метрів? Приблизно 42. Буває. А для цього треба дублю. Так, ми стартуємо, будемо подробно розказувати всі моменти. Що, як, на що клює, зачем, що робимо. Зараз зроблю 10 закормочних і починаю ловити. Саня вже отримав перший обрив з першої кормушки. Так що він своє время закормотіляє. От для чого, ребята, треба дублі. Я сьогодні теж без дублі. Точніше, він у мене сьогодні є, але він не готовий. Ну саме із-за цього треба завжди відбивати на колишках дистанцію. Тому що, якщо на колишках дистанція не відбита, ми не знаємо, якої, якщо обірвалися, на яку, ну, як вернути дистанцію. Так, навіть якщо обірвуся, в мене 45 метрів, я собі на колишках швидко верну. 2-3 минути і далі в бой. А ти на колишках не відбивався, так? Да? На колечках не відбивався? Ні, та я не думав, що можна обірватися, якщо для дитини тебе обривати. Ти думав, що відбився, тоді думав, ой, блядь. Так, чуть-чуть пінки додавлю в корм. Точніше, в мене не пінка, а мілкий опариш. Пінки не було. Так, я закормився, чіпляю крючок і починаю ловити, а Саня кормиться, тільки поміняв снасть. Починаємо гранд номер 5, номер 16, 105 ліск. 90 сантиметрів. Бачу, ну крупний, коли клює, блін, та риба уходить, блін. А коли ще й... Два саме прийшло. Покльовок немає. Попробував підрізати опариша. Зараз будемо закидувати, пробувати. Так, була перша покльовочка тільки що. Є надіжда на першу рибу. Але це не точно. Покльовок у нас немає. Попробуємо удлінити поводок. А потім, якщо не буде, то укоротимо. І поки що глухо. Ставлю 120 сантиметрів.
У мене основні дали 60-90-120. Я завжди починаю з 120 і потім уменшаюсь. Ну, коли риба приходить на точку, стає більш активна, тоді я уменшаюсь. Зараз, так як у нас риба взагалі не клює, я починаю з 90. Зараз вона або уменшається, або увеличується. Я увеличився, зараз подивимося, може риба зараз не може підійти, або наоборот. Зараз треба шнебель, пробувати, щось міняти, пробувати, що сработає. Парився, ні, що сработає. Зараз поводок увеличимо, подивимося, що постійно якісь дійсні. Зараз попробую там якийсь заброс спрей, щоб якось виглянути, чимось не буду дивити. Так просто точку міняти, да? Спершу типу вибрали точку, перепробували все на ній, як на ній. Ні, ти що, якщо ти знаєш, тим більше там робочу точку, то її так просто міняти. Ну, риба може розкачуватися час, два часа. Ну, типу, є случаї, коли ти два часа тупо кормиш, розкачиш, ну це з ліщами так часто. Тупо розкармиш, а потім клац, і вона ти тупо там за полчаса ловиш весь свій улов. І там виграєш зону. Тому, понятно, якщо ти час ловиш ніфіга два часа, ну якщо це не, ми не говоримо про ісключительні моменти, тобто там два часа ти нічого не ловиш, там півтора часа, то треба міняти точку, тому що ну, так можна до кінця тура просто. Ці моменти всі вони на тренуваннях узнаються. Якщо так без тренування, то понятно, ти все по ходу узнаєш. На тренировках ти сразу розумієш, які дистанції працюють і куди в случае чого перейти. Там, якщо ти знаєш, наприклад, там декілька дистанцій, то зрозуміло, ти можеш вже з півчаса перейти, попробувати. Там на 5, не на 5, ну там на 2-3 заброси, чисто попробувати, чи є движення. Якщо є, ти сразу стоїш і починаєш ходити. Ну, так просто переходить, типу, нема смислу. І взагалі, якщо ти... Ну, це не повинно бути там в турі там, 3, 4, 5 точок. Це, чим менше точок, тим краще. Тобто, максимум це 2 точки. Це дуже рідко, коли там те 3 точки, це 3 дистанції, це дуже рідко, коли так буває. В основному це 2 точки. А лучше одна. Коли ти хорошо потренувався, то завжди буде одна точка. Провірте дно! Яке там дно? Ракушка є? Не хочу, там вода тепла дуже. А. Глибина інтересна яка. А тут метрів 10. Це ви по локатору чи як? Ні, на черках. Ті мілкі тички є, є, ну так, да, непонятно. А на тички тільки поліцювали, тільки дав опаріка різаного. Нифига мне немає. Ты тоже всегда на. Да попробую сейчас спрейчик ванильку, блин. Чтобы помочь. Часами можна дистанцію міняти. Ну так, за годину буде. О. Єсть! О, вчора? Малюк. Ну, розловився, блін. Yeah.
Парва есть. Что тут крюк? Сейчас я их пущу. Вот ты видишь, 60 сантиметров сразу сработал, сразу дал результат. Буквально через 30 секунд. Тоже? Прихожу, тут рибаки, так як видите, сидять, ага. І розказую, що десятка тут ушла. Да. Так, у мене теж поклевка була. Ну, зараз не так. Там і була перша поклевка з риби. Ну, він її благополучно слив. Хорошо, йдемо. Як для фатирно пусто. Нормально. Саме розловився, перша риба пішла. Щот 1-1. Ідемо риба в рибу. Хороша клювака. Густіра. Так, Саня тяне другу рибу. Не будемо йому каркати другу. О, хорош. Затва, да? Так. Да, яка хороша затва. Кабан такий мій. Тапка що, грам 250, наверное. Ну, максимум 250. Ну, а, ну такі. Це вже все міняє, блин. Все-таки тут є попа. Значить, треба різати кукурузу. Ого. Що це таке? Ну це самоліт. Самоліт це що? Ти ліж, блядь. Твою мать. Ти бачив, блядь? Я тільки побачив, блядь. Як він блискнув, блін. Піпець. От так, ребята. Для кого, знаєш, обично коли щось тримати, я типа палку. О, о. Оце он. Катя, візьми телефон. Это он. Это он. Ну да, прикається гарно. Загибульчик такий, блін. На бутерброд клюнув. Кусочок червя і опарик. Давно я леща не ловив сокирно. Года 3. 2019 года. Часто сюди їздиш? Що? Мабуть їздиш не часто. Вони тут починають звикнути, то це не є таке. Ні, то поки був спортивний сезон, то я сюди взагалі не їздив. Може раз-два за год. Сотри який. Блю, це по два! Ірасики! Йо-моё! Шо це таке, блядь?
Люди, блін, що ж таке робиться, блін? Це просто нереальний розмір. А ну сфоткаємо. Я таку не ловив, блін, ніколи, блін. Десь 500 є, да? Есть. Синець, да? Хорош. Хороший. Впирається чи лячить? Та впирається. Ну, маю на увазі, по сторонам плаває, чи просто під вогою? Ні-ні, під вогою. Попливий друг. Іди сюди, родной. Блядь, смотри. Іди сюди, мой дорогой лещ. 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 Сокирну лещ. Ребята, оце я понимаю. А я вже точку собрався міняти. А ну, я тебе попрошу. Да. Саня леща витягнув. Ну, це сильно страшно. Ну, кіла два, наверное, так, да? Є? Що разом з садком тут? Хорош. А ми яйця жаримо, дивіться. Нащо нам ті лещі? Ось все. То вона, на сидить. Ладно. Ух ты, блин. О, подлещик. Маласенький. Гарно. Поки я розбираю. Я думав, що рано може бути. Та чого рано? Для мене туди якось такого гороху, десь таке середина лиги. Або пшоно, або гороху, це зараз не було. Пшоно не пробувала, а горох. Ну так, на незнакоме місце. Бо відео я знаю, знаєш, що там будуть сіті. Ні, та на точках тут, смотря як, якщо ти просто прийшов на рибалку, то тут все просто, ти просто промаркірив, ну я промаркірився і все, знайшов бровку, став за бровкою і зверху, ну там, якщо мені дві точки, за бровку і зверху бровками, і все, і питаюся розлавлювати, ну там, я, там 4-5 метрів від бровки відступаю і там ловлю. Ну, я два тут купаю, два тут. Ну, то мало. Це. Ні, да, можна пробувати і під саму бровку, я не спорю. Ну, я обично так. І, але, ну, це якщо просто, там, ти один ловиш і все, ну, там, половить і все. А якщо ти там, те змагання, там, в тебе є там два, хоча б два, три дня тренувань, то тобі треба, ну, так же само ти робиш. Але треба облавлювати. Чого, типу, коли тренуюся, треба, щоб всі тренувалися. Не так, що один потренувався, а потім команда приїхала і в тури виступати. Треба, щоб всі почали облавлювати всі точки. Наприклад, там, от приїхали, там двоє стало на дальній, двоє на ближній. Все, і ловлять. Потім, якщо щось там вообще все печально, пробують там третю, четверту. Ми в Каланчаки обловили, ну, не знаю, точок 8 ми обловили. За 5, за 4 дня тренувань. При тому, що той канал там не дуже широкий, так? Да? Да, точок 8 ми обловили. І карасьов, і уклеїчні, і плотвіни, всі.
І от таким образом ти, ну, точку, там, хтось підбирає точку, там, наприклад, там, два чоловіка на дальній, там, два різних корма пробує, там, два чоловіка на ближній, там, теж там, різні корма, там, п'ятий чоловік щось там третє робить. Потім, там, наприклад, тобто, треба за 2-3 дні, треба оприділитися, ну, до контрольної тренування, оприділитися з точкою і з кормом. Ну і сила. А потім вже там четверта чи яка там п'ята тренування, тобі треба вже, ви збираєте інформацію. Вся команда кожен день розказує, що, як, в кого ловилося там. Совіщаємося, там тренер вирішує, типу, як все. Ну, тобто ми виписуємо всі, все, що работало в кого. Ділаємо аналіз, типу, що, як. І вже тоді на контрольну тренування ми вже робимо те, що у нас працювало. Все, тут є у нас там дві точки, ми определяємо. Все, на контрольній тренування там ще там, по двом точкам ловимо. І вже в тур ми виходимо, вже все, вже ми 100% знаємо, що робити. Тобто це дуже рідко таке буває, що от ми там за 4 тренування не зобразили, що, ну, ну, буває таке, звісно, що, ну, тобто третя там чи четверта тренування, ну, остання, вона завжди контрольна. Тобто ти вже провіряєш, що, що це, і вже от тоді вже там малейші там коректировки робляться, ну, желательно вже, ну, по ідеї вони вже не дужні робиться, воно вже, ну, тут рішальне. А корм як шукаєте, починаєте? І все. Ну, а корм, ну, ми ж основний корм, яким... Це єдинова риба, да? Типа, кухана неї? Да, да. Основний корм, яким ми роботи, ми його беремо. Там ще можемо якихось других, яким там нестандартним, там взяти якийсь на пробу. І ми, ну, вирішуємо. І тоді якийсь самий ходовий, точніше той, хто ще який роботи, ми приділяємо. І так і знаходимо точки. А так от так прийти і, типу, ну, це наугад. Ну, так. Для нормального, ну, навіть і самому, там, хоча б два дні, щоб поняти, на які точки ловити. Коли риба не отняла, тоді на 0,08. А так, то в основному це 0,9. Це мілка плотва, там, якщо вже така 150-грамова, там, 200-грамова плотва, то це там одиничка. Ну, в основному це одиничка. Тобто на 128, ну, це вже лящова така ця леска. І то, це вже коли там стабільно ти ловиш ляща, там українки, там, як я на дворах ловив, там вже можна 128 ставити. А так, ну, в основному це сама це одиничка, це сама ходова леска. Ось така. А ні, зараз мелко. Ну що,
Що робота, що не робота. Черв'як не дуже, декілька покльовок було, два опариша клює, але треба чекати довше, багато цих тичків зайвих. Саме найкраще один опариш просто за... Ну зараз попробую. Красні крючки? Красні крючки? Так, червоненькі. Не знаю, чи є різниця в кольорі чи ні, мені здається, що нема, що звичайний, що червоний. Просто подобається сама ця моделька сама грана. Ну, я теж думаю, що нема. Абсолютно. А ти, зараз, думаю... ти в кормі постачено, так? Так. Ти сам доволяв, що був такий корм? Ні, я докупляю пачку, додаю. Як показували минулі роки, то набагато веселіше з нею. Ну, але ж мова йде про середину і кінець літа. Зараз це... Я взагалі в такий час не ловлю рибу, це аномалія для мене. Але будемо звикати. Риба ловиться, риба є, можна її спробувати. Ні. Хороший. Впирається чи наче? То впирається. Ну, я маю на увазі по сторонам плаває, чи просто під вогою? Ні, під вогою. Так, тоді все. Попливий друг. Ай. Ай, красота! Дождалися ми його. На самий краєшок губи. І так, ловимо 3 часа. Риба неактивна, але крупна у мене 45 метрів. Став лещ на точку, дуже рідко клює, десь там на 10-15 минуті. Гроха моя немає, але я додаю кукурузу, він на неї реагує і стає клює. Насадка, пару кусочків червячка і опариш. І жду. Сані трохи мілча риба, він ближче ловить, десь на 40 метрах. Но чаще. У мене 7 риб. Це Сані скільки? 12. Сані 12 риб. Ну що, ловимо далі. Це он клюнув. Щось таке хороше. Гарне таке, гарне. Дергається так, блін. Смотри, смотри. Смотри. Ти бачиш? Так, вже не здається. Круза робота, ти що, полящу, я в шоці. Ого. Ого. Тебе. Ядрен батон. Ядрен батон. Це, блядь, це не лях, це просто лещище. Сотри, блядь, я не можу його підняти. Ребята, сотрите, блядь. Ну, це вже трохи. Це що-то з чим-то, блядь. Ё-моё. Тут двульник. Тут двульник, блядь. Да, це тупо двоє. Ану ще зверху, давай. Подождіть, я отвернувся. Оце рибалка удалась, бля.
Блядь, зійшов ти, прикинь. А ні, не єсть. Це мою сторону, мабуть. А, та. Та мілка. Так, що сьогодні працювало? Працював у нас поводок 60 сантиметрів, ключок 16 номера, ні, 14, на 128 лески, бо такі хороші риби клювали, то я, щоб не слить нікого. Потім насадка, два червя лящова, два червя плюс опар, корм у нас лящовий, коричневий, гороха не було. Кукуруза хорошо ставила на точку ляща, він шукав, він вибирав ці крупні частиці зерна. Ну, чуть-чуть опариша підрізав, ну все як завжди. Все работало, все супер. Кайфанули, переполовили. Ну що, рибалка движеться к концу. Ми трошки підловили. 5 часов ми половили, вже останній час вже такі слабенькі покльовочки, пару риб зловили. Ну, поки що нема покльовок, будемо збиратися, дивитися улови. По кількості я зловив 11 риб, таких різного розміру, пару подлящиків хороших поймав. Одну плотву таку трофейну треба зважити, думаю. Надіюсь, що вона за 500, бо в мене поки що рекорд 500, ну, надіємося, що там прям 550 хоча б є. Стільки теса і 20, так? Да? Так, 20, але дуже дрібні. Сані. Плоту теж треба буде зважити, бо є дві нормальних. Сьогодні я поставлю свій рекорд по плоти, бо я точно такої не ловив. О, бачиш, блядь. Сьогодні на... Тобто буде відчові штовху. Так що, будемо зараз складатися, зважуватися, показувати вам результат. Це плотві. Робите риба Божий дар, а ви ловите і відпускаєте як за границю. О, він щасливий. Ви робите щаслива в вас ця риба. То замість дякую. Да, бачите, о, йопі. Щаслива. У вас ця риба щаслива, ви знаєте. Ну, це тоді я, вибачте, що я вам замічання дав, я прошу. Хай вас Боженька береже. І вони, так, да, вони не оставили, а то випускали, теж такі кіло. Угу. Рибалку завершили. Побідила в нашій дружба. Вес не знаємо, бо ми так увлеклися фотканням лещів, що забули зважити рибу. Нафоткались, відео зняли, ми вам показали. У мене 12 риб, в Сані 20 чи 21 риба, ну трошки менших. Кайф отримали, жарко натомилися. Так що, ребята, для вас стараємося, все вам розказуємо. Пишіть в коментарях, що саме цікаве, що ми не, що ми вам не, ну, що не показуємо, щоб ми в наступних роликах показували. Оформляємо підписочку, ставимо лайки, ставте коментарі. Всім пока! Саня, пока передавай! Пока.